Усім привіт! Час для справжніх новин. Я Дарина. Далі коротко про найголовніші події тижня та стратегічний погляд на них. Ніколи не стануть дорослими. Сьогодні вшановуємо пам'ять дітей, загиблих в Україні через російську агресію. Це нова державна дата в календарі, встановлена на тижні парламентом. Відтак щорічно відзначатиметься 4 червня. З 2014 року збройна агресія Росії на Донбасі вбила більше 240 дітей. Ще понад 50 пропали безвісти. До 500 дітей отримали поранення і травми. Деолігархізація країни – таке обіцяють у владі. Так званий законопроект про олігархів вже на розгляді парламентарів. Володимир Зеленський назвав його невідкладним. У президентській фракції розраховують ухвалити законопроект у першому читанні до депутатських канікул. Текст документу опублікований. Одним із критеріїв для визначення олігархів, згідно з ним, є вплив на засоби масової інформації. І саме цей пункт може приховувати загрозу для свободи слова в Україні, вважає лідер партії «Українська стратегія» Володимир Гройсман. Про це політик сказав під час онлайн-спілкування зі студентами Української академії лідерства. Я вважаю, що цей закон під дуже доброю назвою головною метою своєї ставить те, щоб влада взяла контроль над медіапростором країни. Це означає, що, скоріш за все, це буде ще один крок к антидемократії в Україні, к встановленню більшого контролю над медіа. І от цього тут допускати не потрібно. Тарифи зростають постійно і на все – електроенергія, газ, вода. Влада робить вигляд, що нічого страшного не відбувається, а мала б захистити людей і забезпечити їм можливість оплатити рахунки за комунальні послуги. Так вважає міністр соцполітики у 2016-2019 роках Андрій Рева. Якщо ціна така висока, що повинен робити уряд? Він повинен забезпечити можливість кожній людині заплатити за тариф. Ви повинні як діяти? Так, як діяв наш уряд свого часу. Я пам'ятаю, як мене викликав прем'єр Гройсман і сказав, скільки у нас бідних людей в Україні. І ось під цю програму, порахувавши, скільки індекс бідності, було прийнято рішення. І у нас в 2017 році було нараховано 6 900 000 субсидій. Літати над Білоруссю ризиковано. Агентство авіабезпеки Євросоюзу заборонило польоти в повітряному просторі країни. Таким чином ЄС дбають про безпеку пасажирів. Водночас український парламент ухвалив заяву. Примусова посадка літака в Білорусі становить загрозу міжнародній безпеці. Нагадаю, 23 травня за наказом Лукашенка підняли винищувач для примусової посадки літака, на борту якого перебував білоруський опозиціонер Роман Протасевич. Нині він у СІЗО. Дуже важливо, щоб ми не залишили сьогодні білорусів, які хочуть жити в демократичній Білорусі, один на один з проблемами, які сьогодні виникають і з точки зору порушення прав людей, і взагалі відсутності демократії. Да? Тобто в Білорусі встановлена вже диктатура. Ми маємо все зробити для того, щоб захистити демократію в Білорусі і, безумовно, захистити демократію в Україні. Бандерівець – поняття міжнародне. Стримінгова платформа Netflix виправила англійські титри до фільму «Брат 2». Там слово «бандерівець» спершу переклали як «український нацистський колабораціоніст», що викликало справедливе обурення глядачів і численні скарги, на які компанія відреагувала. Зазначу, фільм російського режисера Олексія Балабанова «Брат 2» в Україні заборонений для трансляції через ставлення героїв до українців. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, тисніть на дзвіночок і точно не пропустите чергову добірку справжніх новин та професійні коментарі щодо актуальних політичних подій. До зустрічі!